Перш за все, що кидається в очі і де більше всього людей, що читаються, історії людей, які постраждали від злочину торгівлі людьми. Там реальні історії цих потерпілих. Потім переходять до стенду, як запобігти потраплянню в ситуацію торгівлі людьми, тобто які правила безпеки, безпечної міграції, вони там всі прописані. Наступний стенд – це інформація, куди звертатися, якщо ви збираєтесь виїжджати з будь-якого приводу за кордон.